по Мінську без результату. Через бойовиків і переговори про заручників у глухому куті. Їх там нет у Сирії. В зоні конфлікту знову гинуть російські найманці. Петя А. – це рука Кремля. В Британії звинуватили Росію у вірусній кібератаці. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У тилу на Донеччині загинули морські піхотинці. Їхні тіла виявили в районі Широкиного, в будинку, де військові тимчасово мешкали. Наразі Нацполіція, військова служба правопорядку Збройних сил з'ясовує обставини трагедії, повідомили у штабі АТО. Водночас там не уточнюють, скільки саме загинуло бійців. За даними джерел низка ЗМІ, загиблих четверо. Мовляв, між піхотинцями однієї бригади стався конфлікт зі стріляниною. Четверо наших бійців були поранені на сході. Минулої доби бойовики півтора десятка разів відкривали вогонь на Донбасі. Найагресивніше ворог поводився на Донеччині. З БМП гатив по Красногорівці. З важких мінометів і стрілецької зброї противник обстрілював захисників Водяного і шахти Бутівка. Передмістя Авдіївки російські найманці поливали з великокаліберних гранатометів і кулеметів. На Луганщині під ворожим вогнем опинилися Троїцьке, Лозове, Травневе і Майорськ. Прогресу щодо обміну заручниками немає. Переговори у Мінську вчора завершились безрезультатно. Про це у Фейсбуці повідомила Ірина Геращенко. Вона наголосила, що представники бойовиків та їхні російські куратори, які раніше блокують пропозиції української сторони, і досі не надали зрозумілої відповіді щодо списків заручників. Обговорили на тристоронній зустрічі також безпекову ситуацію на Донбасі. Українська сторона вкотре закликала представників ОРДЛО дотримувати тиші і виконувати Мінські угоди, припинити постачання зброї на окуповану територію і залучити Червоний Хрест для пошуку зниклих безвісти. Із тижневим візитом на Донбас сьогодні вирушить заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. Разом з патрулями незалежних спостерігачів він оцінюватиме ситуацію вздовж лінії розмежування. Раніше в ОБСЄ констатували, що відстань між позиціями української і російської сторін поступово зменшується. Як результат, зростає напруга між сторонами конфлікту. Російські прикордонники ліквідують свої блокпости на адмінмежі з Кримом. Вчора вони прибрали пост навпроти пункту пропуску Чонгар, а раніше біля КПП Каланчак і Чаплинка. Про це повідомили в Азово-Чорноморському управлінні прикордонної служби України. При цьому російські пропускні пункти продовжують працювати. Причини того, що відбувається, українським прикордонникам невідомі, а російські цього ще не коментували. Сполучені Штати передали Збройним силам України 2,5 тисячі приладів нічного бачення. Їхня загальна вартість – близько 6 мільйонів доларів. Це підтримка уряду США за програмою сприяння безпеці в Україні. Прилади особисто передала американський посол Марій Йованович. Надалі обладнання розподілять у бойові частини, заявили у прес-службі Збройних сил. І ще один подарунок Україні від Сполучених Штатів. Там готують нові санкції проти Росії. Про це заявив очільник американського міністерства фінансів Стівен Мнучин. За його словами, адміністрація президента і інші державні установи зараз опрацьовують нові обмеження. Чого саме вони стосуватимуться, Мнучин не уточнив. Та й додав, санкції запровадять через втручання Москви у вибори американського президента 2016-го. Відносини Євросоюзу і Росії на найнижчому рівні за весь час. Про це заявив посол ЄС в Росії Маркус Едерер в інтерв'ю виданню «Комерсант». За його словами, нинішня ситуація може бути ще гіршою, ніж холодна війна. Адже сторони не лише не можуть укласти нових домовленостей, а й руйнують ті, що є. Едерер заявив, 2,5 роки переговорів у нормандському форматі щодо Донбасу довели, що між Росією та ЄС немає довіри. Атаку вірусом NotPetya, або як його ще називають Петя А, здійснила Росія, вважає британський уряд. Про це заявив заступник голови британського МЗС Тарік Ахмад. За його словами, метою кібернападу була саме Україна, а її фінансовий, енергетичний і урядовий сектори. До того ж, атака продемонструвала неповагу до українського суверенітету. Вірус-дирник вивів з ладу десятки ресурсів українських установ торік у червні. Пізніше він вразив іще 64 країни.
У ці хвилини мерові Одеси Геннадію Труханову і його заступнику Павлові Вугельману обирають запобіжний захід. Напередодні одеський міський голова прибув до столичного аеропорту Бориспіль з Чехії через Варшаву. І його одразу затримали. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів. За офіційною версією Одеської міськради, щойно Геннадій Труханов дізнався, що йому заочно оголосили про підозру, терміново перервав відрядження до Чехії, де переймав досвід модернізації трамваїв, і прилетів до Києва. Мовляв, від слідства не ховається. Сюди ж, з Ізраїлю, прибув ще один фігурант розслідування – його заступник Павло Вугельман. У Борисполі детективи НАБУ обох затримали і повезли на допит. Труханова і Вугельмана підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Це втрата привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем, особливо в великих розмірах. Відповідно, санкція передбачає покарання у виді позбавлення волі до 12 років. Йдеться про скандал навколо колишнього заводу «Краян». Два роки тому одеська мерія для своїх потреб придбала у приватної фірми будівлю підприємства за 185 мільйонів гривень. Фонд держмайна в 2015-2016 році продав цілісний майновий комплекс заводу «Краян». Продав його на відкритих торгах за 11,5 мільйонів гривень. Після цього, через деякий час, фірма, вже фактично, яка набула право власності на цей комплекс, фактично не вживаючи жодних засобів, жодних дій для покращення, уже Одеська міська рада на підставі відповідного рішення купує це саме майно, але вже за 185 мільйонів гривень. У НАБУ вважають, обидві сторони непогано нажилися на цій оборудці. Двох комерсантів і ще одного чиновника мерії вже затримали в Одесі. Сам Геннадій Труханов на своїй сторінці у Фейсбук написав, всі рішення, ухвалені одеською мерією, вважає абсолютно законними і стверджує, правда на його боці. Він також уточнює, що сам попросив адвоката зв'язатися з НАБУ і повідомити про своє повернення в Україну. Щоправда, в бюро це спростували. Мовляв, про приліт Труханова дізнали від прикордонників. Нагадаю, в Одесі мер не з'являвся півтора місяця з кінця минулого року. То брав відпустки, то продовжував їх, то виїздив у закордонні відрядження. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Мохоноше, новини, телеканал Інтер, Одеса. На Рівненщині знову масові заворушення через видобуток бурштину. Урочище Осова, що в Дубровицькому районі, між старателями та працівниками поліції сталася сутичка. Постраждало п'ятеро правоохоронців. На місці вдалося затримати сімох активних учасників заворушень. Троє з них нині в ізоляторі. Як повідомили в поліції, напередодні правоохоронці взяли під охорону працівників лісових господарств, які екскаватором закопували ями та рови від незаконного промислу. У цей час їх оточили копачі, які погрожуючи розправою, вимагали забратися геть. Це був натовп приблизно 200 чоловік, які фактично вчиняли активні дії щодо ненадання можливості представникам поліції доїхати до місця незаконного видобутку бурштину. Трьох затримали в порядку статті 208, по інших особах буде прийнято рішення судом. На Закарпатті у рейсовому автобусі помер півторарічний хлопчик. Його хворого з температурою матір сама везла до лікарні. Як пишуть місцеві ЗМІ, жителька гірського села Луги не змогла додзвонитися до швидкої, коли у малюка підскочила температура. Дорогою в автобусі стан дитини погіршився. За попередньою інформацією, у малюка була пневмонія. До того його лікували у Рахівській районній лікарні. Коли дитині стало краще, його із мамою відпустили додому. Поліція відкрила кримінальне провадження за даним фактом. Це є частина перша статті 115. Хочу наголосити на тому, що це є стандартна процедура в такому випадку. Тобто це саме що за фактом, а не проти когось. Зараз перевіряються всі обставини цієї події. Родина абсолютно нормальна, нормальна сім'я. В них є ще діти, вона повна, і батько, і мати. Це дуже велика трагедія для родини. У столиці затримали торгівця зброєю і боєприпасами. Киянин замовляв заборонений товар за кордоном, а в Україні перепродавав. Чоловіка затримали під час спроби продати 4 пістолети, 2 гранати і кількасот набоїв. Тепер йому світить від 2 до 5 років ув'язнення. Марихуани на 4 мільйони гривень вилучили під час обшуку столичні поліцейські. Жителі Києва, батько з сином, заборонену продукцію на продаж фасували в 3-літрові бутлі. Тепер слідчі встановлюють, хто поставляв ділкам зілля. Самих учасників сімейного бізнесу затримали. Їм загрожує до 10 років за ґратами.
Проводиться експертизи, проводиться перевірка, порушено кримінальне провадження за статтею 309 зберігання наркотичних засобів. Але я думаю, в подальшому, коли будуть зібрані достатньо доказів, подія буде перекваліфікована на іншу, більш тяжку статтю. У Чернівецькій області напередодні судили Валерія Красняна. Колишньому військовослужбовцеві інкримінують незаконне поводження зі зброєю. 2016-го в одному з райцентрів чоловік намагався зупинити незаконне вивезення високоякісної деревини. Суперечка з крадіями переросла в стрілянину. Тоді скандал стих та за два роки справу відновили. Чому, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Квітень 2016-го. Райцентр «Глибока». Посеред білого дня кілька військових зупиняють вантажівку із деревиною. Чоловіки вимагають водія надати документи на ліс. Коли той відмовляється, лунають постріли у повітря. Утворив двері від водителя і мився за руль. Робить предупредительні вести ще вверх. Я їх питав, кажу, хто ви є? Ні перша група, ні перша, нічого, абсолютно. У мене всі документи були, люди добрі. В одному із військових водіїв пізнав місцевого жителя кіборга Валерія Красняна. Мовляв, саме він був зі зброєю. Тоді за фактом відкрили кримінальне провадження, але далі справа не рушила. Та за два роки про неї згадали. Одна особа вже визнана винною, один із фігурантів цієї справи. Там стаття 353 привласнення владних повноважень правоохоронного органу. Захист вимагає відведення судді, мовляв, сумнівається у його неупередженості. Той оголошує перерву. В залі щиняється суперечка. Ви людей, які патріоти, які проливали кров за цю країну, оголошуєте їм підозри, а злодіям, які крадуть ліс і безчинство роблять на тій країні, ви чомусь не працюєте. Активісти, які прийшли підтримати Валерія Красняна, впевнені, справу дворічної давнини поновили не випадково. Валерій зараз знову підняв питання незаконної вирубки лісів. Думаю, це пов'язано перш за все з тим, що нібито воно було все прикрите і замилене, а тепер, коли піднялося повторно це питання, значить його вирішили протиснути. Мова йде про вирубування 5 гектарів лісу прадавнього дуба. Про такі плани Красняну розповіли місцеві мешканці. Він звернувся до чиновників з вимогою не допустити знищення дерев, але натомість, каже чоловік, йому вирішили закрити рота, відновивши справу. Вони зараз, сволочі, там захотіли 5 гектарів знищити просто на рівній дорозі, бо тому що тільки там залишився дуб. Наш Глибоцький, Кам'янське лісництво, вони тупо знищили. Зрештою, клопотання про відвід судді задовольняють, а саме судове засідання переносять. Активісти та волонтери вже готують заяви про відсторонення прокурора і навіть планують влаштувати акції протесту. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Райнер запустить авіарейси з України до Польщі восени цього року. Про це в інтерв'ю польському порталу Fly for Free заявив головний юрист і секретар компанії Юліуш Коморик. Він наголосив, що терміни вже окреслені, зараз узгоджують решту деталей. Нові рейси Райнер відрізнятимуться від торішніх, будуть зміни у розкладі, зазначив Коморик. А вже після запуску рейсів до Польщі подумають і над іншими напрямками. Двадцять троє військових, із них 15 російських найманців підірвалися на складі боєприпасів у Сирії. Про це повідомив Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини. Інцидент стався у північно-східній провінції Дейр-ез-Зор. Супроводжуючи урядову армію, військові російської приватної компанії просувалися до нафтових і газових родовищ, контрольованих коаліцією. За припущеннями спостерігачів, на складі зброї найманці натрапили на пастку. Здетонувала прихована вибухівка. Нагадаю, тиждень тому через авіаудар міжнародної коаліції на чолі зі США у Сирії загинула понад сотня російських військових. Під удар потрапили найманці приватної військової компанії «Вагнер». Російська влада її існування заперечує. 2,5 сотні бойовиків відділу і члени їхніх родин здалися сирійським повстанцям у провінції Ідліб. Про це теж повідомив Сирійський центр моніторингу прав людини. На сході провінції повстанці били з артилерії, допоки ідлібівці не погодилися скласти зброю. Бойовиків допитають щодо можливих засідок у регіоні, а потім судитимуть.
Понад 350 мільйонів дітей живуть у світових зонах конфлікту. Про це йдеться у світі міжнародної організації «Врятуємо дітей». За її підрахунками, кількість неповнолітніх, які потерпають від насилля у небезпечних регіонах, за останні 30 років виросла на 75%. Найнебезпечнішими країнами для молоді визнали Сирію, Афганістан і Сомалі. Експерти кажуть, цифри насправді можуть бути іще більшими, адже вести точний облік у зонах конфлікту непросто. 17 людей загинули внаслідок стрілянини у старшій школі міста Паркленд в американській Флориді. І ще принаймні 20 людей поранені. Серед них і учні, і дорослі. 19-річний нападник відкрив вогонь із автоматичної гвинтівки. Його заарештували. З'ясувалося, що раніше хлопець навчався у цій же школі. Його вигнали за порушення дисципліни рік тому. На сході Лівії перекинулась вантажівка, переповнена мігрантами. 19 людей загинули, понад сотня постраждали. Аварія сталася поблизу лівійського міста Бенівалід. У вантажівці було майже 300 втікачів з Еритреї та Сомалі. Півсотні з них, зокрема й водій, втекли з місця аварії. На вулиці Словенії з протестами вийшли близько 40 тисяч учителів. Половина з них у столиці країни – Любляні. Люди вимагають підвищення заробітної плати. Через страйк зачинені більшість шкіл. За день до цього протесту мітингували поліцейські і медики. Словенська влада запровадила заборону на підвищення заробітних плат 2012 року після фінансової кризи. Нині уряд проводить переговори з профспілками щодо послаблення цього закону. Сумні бразильські реалії допомогли вибороти танцюристам головну нагороду на карнавалі в Ріо. Школа самби Бейджа Флор своїм виступом гостро розкритикувала бразильську владу. Зобразила корумпованих політиків, злочинні банди, бідність у країні. На традиційний карнавал в Ріо танцюристи приїхали з густонаселеного муніципалітету Нілополіс, де насилля – звична річ. Це вже 14-та перемога школи Бейджа Флор на цих змаганнях. Найбільше у світі критий ботанічний сад Temperate House відкривають у Лондоні після реставрації. За прозорими стінами знайшли прихисток і догляд 1500 рослин з різних куточків світу. Навіть ті, яких в природі вже й не відшукати. Докладніше дивіться далі. Ось такий вигляд має відреставрований вікторіанський тепличний дім. Найбільший в світі критий сад. Temperate House в королівських ботанічних садах Кью настільки великий, що в ньому можуть розміститися 3 літаки. Це була величезна операція. 6 років тому ми взялися переміщувати рослини. І за 2 роки завершили. Тоді усю споруду закрили, бо почалися будівельні роботи. Нині майже впоралися. Сад закрили в 2013-му через незадовільний стан. Усі рослини тимчасово перемістили в інші теплиці. Будівельники демонтували близько 70 тисяч деталей саду, почистили і встановили на попереднє місце. Замінили 15 тисяч скляних вікон. На залізні колони теплиці робітники витратили стільки фарби, що її вистачило б на фарбування 4 футбольних полів. Теплицю обладнали сучасною вентиляцією та системою обігріву. Ви можете бачити, як змінюється найбільший у світі тепличний дім. І можете порівняти його з тим, що було. Раніше всюди виднілася іржа, лущилася фарба, а нині вся конструкція нова і майже готова. Уся реставрація коштувала 57 мільйонів доларів. Нині теплиця поділена на кілька зон. У кожній – рослини з різних куточків світу – Африки, Південної та Північної Америки, Австралії, Гімалаїв та Азії. Усього тут 1500 рослин. Деяким представникам царства флори – понад 150 років. Ми отримали близько півсотні рідкісних рослин, які перебувають під загрозою зникнення або вже зникли у дикій природі. І наразі є лише у приватних ботанічних садах. Є і ті, яким ніщо не загрожує, але в природі їх надто мало. Temperate House спроєктував вікторіанський архітектор Децем Бертон в 1860 році. Востаннє будівлю реставрували в 70-х роках минулого століття. Після нинішнього ремонту майже все готове до відкриття. Працівники пересаджують рослини в теплицю, будівельники запевняють у міцності конструкції. І додають, вона простоїть іще сотню років. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер.
Музичний Нобель для Металіки. Престижну нагороду Polar Music Prize, яку ще називають Нобелівською премією з музики, вперше отримує рок-гурт. Колектив здобув відзнаку за спільний проект з Національним інститутом музики Афганістану. Урочиста церемонія нагородження відбудеться 14 червня у Стокгольмі. Призовий фонд – 125 тисяч доларів. Премію 89-го року заснував менеджер групи ABBA Стік Андерсен. Обігнути земну кулю на яхті – таку амбітну мету поставив перед собою киянин Сергій Герман. У навколосвітню подорож вирушив з Іспанії, вже здолав 70 тисяч миль і лишилося зовсім трохи. Ну, а поки що невелика відпустка на батьківщині. З мандрівником поспілкувалася Ліна Зеленська. Десятки країн, тисячі миль. Залюблений у дитячу мрію обігнути земну кулю, Сергій уже за два кроки до її здійснення. Після 4 років мандрів переводить дух у Києві. Город, з якого ми запустили вообще наше путешествие, это был Алтея. Щоб купити яхту, продав кондитерську, кинув поліграфічну справу і мотобізнес. Проте мати човен ще не означає вийти в море. Як от в этой шутке, ви купили фотоапарат, ви фотограф, якщо ви купили флейту, у вас всього лише є флейта. Так от, якщо ви купите яхту, у вас буде всього лише яхта, ви не будете яхтсменом. А знання – це якраз от то, що потрібно тренувати, вчити. Получать практику. 5 років знадобилося Сергію, щоб опанувати яхтинг. Тренувався на Київському морі, виходив у Середземне. А ще треба було переобладнати човен для великого плавання. Перейшов Атлантику, Тихий океан, Індійський. В Палау до мандрівника приєдналася донька. Заради мандрівки дівчинка на 2 роки кинула школу. Образування можу отримати і потім. Такий шанс дається раз в житті, я думаю. Ми пройшли через Філіппіни, Малайзію, Таїланд. У Таїланді екіпаж поповнився. На пакете мы познакомились с Сережей. Сразу почувствовали, что нам очень хорошо вместе, что нам легко вместе, что мы абсолютно не напрягаем друг друга. То есть я где-то через 2 недели уже начала жить на лодке. Соломонові острови, Папуа-Нова Гвінея – є місця, де люди не знають, що таке двигун внутрішнього згорання. Такі контрасти найбільше вражали мандрівників. Люди, которые со строгой ловят рыбу, и при этом укусила змія, ты умер. Вот ни медицины, ни связи, ничего нету. В океані на сміливців постійно чатує небезпека. Акули, шторми і навіть пірати. А ще такі мандри дуже виснажують. Я вийшов із Коста-Ріки, я весив 85 кілограм. Я коли прийшов на Палау, я весив 69. Найдовший перехід тривав 45 днів. Про продовольчі запаси дбали заздалегідь. Смак українського борщу призабули, а от... Голубці діяла. Щоб обігнути Африку, знадобиться ще 5 років. Проте мандрівників це не лякає. У кожного на човні є хобі. Діна створює картини, Сергій опановує китайську, знімає відео для ютуб-каналу, пише нариси, мріє видати книжку. Мечти повинні бути такі, щоб це не можна було купити. Ліна Зеленська, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Не бійтеся мріяти, хай усе задумане здійсниться. До зустрічі ввечері.